Шановні українці, ми зараз переживаємо важкі часи. Ми, психологи Державної служби України з надзвичайних ситуацій, хочемо вам розказати наступні техніки. Якщо ви знаходитесь в укритті і вас охоплює паніка, можна використати наступну техніку, яка називається 5, 4, 3, 2, 1. Назвати 5 предметів, які знаходяться коло вас з різними ознаками. 4. Дотягнутися до різних предметів з різною поверхнею. 3. Відчути звук, який ви зараз чуєте в укритті. 2. Відчути запах, який ви відчуваєте зараз. І наступне – взяти на смак чи цукерку, чи ковток води. Це допоможе вам відволікти вашу увагу і взяти контроль над собою. Наступна техніка називається мете. Потрібно руку скласти у вигляді мете, положити її собі на груди і робити маленькі постукування однією рукою, іншою, а потім двома. І так робити 25-30 разів. Якщо ви відчуваєте страх, можна застосувати наступну техніку дихання. Одну руку покласти на груди, іншу на живіт. Робити глибокий вдих і в два рази довший видих. І так кілька разів, щоб стабілізувати свій стан. Не лякайте своїх емоцій і пам'ятайте, це нормальна реакція на ненормальну ситуацію.